Марафон «Єдині новини» триває. Зараз в ефірі проект від команди «Інтера». Це рубрика «Обличчя». Мене звати Дмитро Чистяков. Вітаю. До нашої студії ми запрошуємо людей, які змінюють сучасність і пишуть нові сторінки історії. Говоримо про обличчя війни, про те, як вона вплинула на українське суспільство. І сьогодні в нас в гостях військовий ветеран десантно-штурмових військ ЗСУ Максим Пасічник. Саме він захищав аеропорт в Гостомелі разом із побратимами, отримав поранення. А тепер реалізовує проект для створення центру реабілітації військовослужбовців. В аеропорту Антонов у Гостомелі незвично людно. Звідси стартує благодійний забіг «Марафон незламних». Під час бойових дій, кажуть організатори забігу, бійці нерідко отримують не лише фізичні, а й психологічні травми. І наші військові кажуть наступне: війна не так страшна, як її наслідки. І ці наслідки нам треба бути з гідністю і правильно прийняти у суспільстві. Для Максима точка старту значуща. Разом із побратимами він брав участь у боях за Гостомельський аеропорт на початку повномасштабного вторгнення Росії. Я тут для того, щоб доказати своїм прикладом, що ми не здаємося, ми не зламні. Що мені також болить, але я можу виконуватися, я це зроблю. А ще Максим разом із організаторами і товаришами завдяки забігу хочуть зібрати кошти на створення і розвиток центру психологічної допомоги та реабілітації для військових. Хлопці розім'ялись і готові стартувати. 2, 1, поїхали. Пробігти потрібно немало – 21 кілометр. Тож без підтримки по ходу дистанції хлопці не залишаються. Перемога! Бігуни впевнено долають кілометр за кілометром. Рівна половина. Трохи більше 2 годин знадобилося хлопцям, щоб подолати дистанцію. Фінішували спортсмени на околиці села Стоянка. Рівно, чітко 21 кілометр від Гостомельського аеропорту. Чому? Ну, це символічне місце. Міст тільки відбудували. І від мрії до мрії, да, до відновлення. Тому так от склався маршрут. В планах організаторів провести ще серію таких благодійних забігів у різних українських містах і навіть за кордоном. Пане Максиме, я вас вітаю в ефірі. Доброго дня. Ми вам, по-перше, дякуємо. Дякуємо за те, що ви в перші дні війни стали боронити нашу країну, за те, що не пустили російських загарбників далі у столицю. Виконували свою роботу. От, до речі, про вашу роботу. Я хочу почати спочатку. Ви як взагалі потрапили до війська і чому обрали саме десантні війська? Десант – це завжди рахувалося літо. Це історія. Розумієте? Історія створення. Взагалі, десант пройшов рейд. Брав участь в запеклих боїв. Якби це круто. Ось так. Тобто це було виважене таке рішення, да. Не випадковість? Да. Ні, ні. Як українські десантники позбуваються оцих ще радянських якихось і російських асоціацій, так, коли що ВДВ – це купання в фонтанах, якісь п'яні бійки, це оце, рвуть тільняшку на собі і так далі. Чим відрізняються українські десантники от від запорєбрічних? Напевно, дисципліною. Дисципліною. Впевненістю, відважністю. Немає такого халатності, такої якби до ставлення до людей, до того, що робиться біля них. Ось так. В цьому принципова різниця, да? Тобто наші десантники – це більше стандарти вже НАТО, таких елітних військ. Да, да. Це ті люди, які закарбували себе в історії. І про них будуть згадувати ще, про них будуть книги писати. І цей досвід, який зараз десантники показують на полі бою, та взагалі, які всі військові службовці Збройних сил України і взагалі армії в цілому, це війде в історію. Це буде на віки вписано. Я думаю, що ця відважність, вона й допомогла в перші дні війни зупинити росіян. Давайте повернемось. Перші дні війни. Ви разом із побратимами вступаєте в бій в Гостомелі проти російських загарбників. Що це були за бої? Скільки їх там було? 24-го ми висадилися в Листовиці, здійснили рейд до Гостомельського аеропорту.
була поставлена команда вищим керівництвом не допустити висадку десанту, збити іли ворожі і також штурм аеропорту Гостомель. Ми дійшли до аеропорту, було здійснено засідку на іли ворожі і були готові штурмувати аеропорт. Так як нас вже там чекали на аеропорту, їхні спецпризначенці вже були вкопані, вже нас чекали. Ми понесли втрати, ми мусили відійти. Ми відійшли, чекали їх, також сіли, доки вони сядуть. Ми розбилися на дві команди. Одна команда ждала їли, друга команда працювала на засідку. Поступила команда, що по наземному коридору їдуть їхні підкріплення. Ми чекали їх, так як команда поступала на сутки, тобто, типу, туди на вертольоти на ЗТБТРах і все. На одну добу з собою нічого не беріть, побольше БК. Навіть зараз пам'ятаю, типу, що відкриваю рюкзак, а там одне БК, одні боєприпаси, там водички, може там була літра, і типу все, більше нічого. Тільки одні боєприпаси. На добу вилітали. Тобто ні їжі, нічого? Нічого, без забезпечення, автономно діяли. Так, задача ставилася на одну добу, ми не знали, що буде далі. І зв'язі також не було, ми не знали, де знаходиться група інша. Була прийнята рішення виходити на Ворзель. Ми поспілкувалися із людьми, які в Гостомелі були, з місцевими. Вони сказали, що Ворзель ще наший. У нас було рішення прийнято, що ми йдемо на Ворзель, беремо підтримку, підкріплення нашими і щось будемо думати. Розумієте, головний ресурс – це люди. Є цінність життя. Ти не можеш ними просто так розкидатися. Типу, іди туди, не знаю куди, ну так не робиться. Робиться, але в Росії так робиться. Так робиться, да. Ну, в нас головний ресурс – це люди. І ми, типу, знали, що потрібно, щоб кожна людина вижила. Ви їхали на добу, і наскільки затрималися? На 11. На 11. 11 днів в тилу противника. Тобто все було, вокруг Києва, все було загарбано противником. Куди ми не пішли, ми працювали в тилу противника. Автономно, без підкріплення, без провізії. Да, боєприпаси і зброї було достатньо, ми могли дати бій. Ну, окей, що далі? Типу, тебе є 300 і стане 200. Що далі? А що робили з пораненими? Як їх намагалися евакуювати? Де провізію добували всі ці дні? Поранені, які були в аеропорту, отримали поранення. Їх наступний день там скоординувалися з місцевими і їх вивели. Їх відправили на Ірпінь, в лікарню, їх вивели. Провізію ми брали. Я скажу вам, що були такі моменти, що ми їли собачий корм. Собачий корм, да, да. Тобто були просто десь дні, що... здобували... Заходили, там були кинуті там, приміщення, з людьми комунікували, хтось там з чимось ділився. Ну, такі були моменти, де просто взагалі там провізії було на мінімум, навіть там таке. Але ми були готові, ми в час цих 11 днів постійно виконували задачі, постійно чекали ворога, засідки виконували. Це героїзм. Ми всі знаємо, як воюють росіяни, да, ми бачимо це. Ми бачимо навіть не стільки, як вони воюють, а як вони знущаються з мирного населення. Ми бачили Бучу, бачили Ірпінь, Ізюм, Лиман. Знаємо їхню жорстокість. А от які вони на полі бою? Вони такі ж завзято жорстокі, чи це зовсім інші люди? Бо ж з мирними це одно поводити себе, а проти воєнних це зовсім інше. Ну, дивіться, особисто ми попали на професіоналів. На професіоналів, да, в них відваги вистачає. Те, що, розумієте, картинка така, що покажуть їх чмонями. Но є професіонали. І недооцінити ворога – це страшна ошибка, помилка. Ворог, він підготовлений, професійний є. Такі, знаєте, завзяті там,
які будуть і тактику їхню, вони спланували так швидко, якби зайти. Ну, типу, от в цьому, звісно, да, в них вийшло. Там, здається, кадирівці були також. Вони йшли, так. Да. Вони виїхали на трасу Житомир-Київ, хотіли заїхати через Стоянку. Тоді рванули міст, і вони не заїхали. Заїхали вже ближче туди, до Макарова. А це правда, що ось літні ці підрозділи закінчилися так, які були на початку війни, так, в Росії? Так. Що ми просто їх знищили вже? Так. Да. Зараз дійсно відповідає дійсності, що багато російських військових – це все ж таки чмоні, так? Голі босі, іноді без зброї. Просто, що їх багато. Вони беруть кількістю. Не якістю, а кількістю. От їх дійсно, що їх багато. Да, вони мруть тисячами, їх просто, що їх багато. Ну, і цей гумор, до речі, от про чмоні і так далі, звісно, це можливо десь виглядає як недооцінка, так, яку не можна робити, все одно так, чмоні, не чмоні, це люди, які зі зброєю, які несуть смерть в Україну, але ж цей гумор допомагає, от якісь меми про Звичайно. Російських солдат, як, до речі, от військові ставляться до такого гумору? Де скажу з позитивом, типу... Посміятися, піднімає настрій, щось подивитися. Ну, ми знаємо просто іншу сторону медалі. Ось так. Ну, ви ж теж жартуєте? Звісно, звісно. Ми ж між собою жартуємо теж. Нам би якось, ну, піднімає дух. На захисті Гостомеля ви отримали поранення. Що це було за поранення? І я знаю, що вам довелося із пораненням потім долати кілька десятків кілометрів, вірно? Так, це було не поранення, це була бойова травма. Під час, я більше в армії вже більше 10 років. Під час цих 10 років накопичилися травми. І під час виконання операції Гостомелі була здійснена, ну, іменно ці травми почали вилазити вже. І коли ми здійснили марш на 100 кілометрів, більше 100 кілометрів в пішому ході, по тилах противника, ми приїхали вже, нас евакуювали на місце дислокації постійне. Я сходив до лікаря в госпіталі, вилізла от така проблема. Типу, вони кажуть, що типу, ми не можемо, щоб ти далі продовжував службу. Тобто ми постійно з цим якби боремося, тому я хочу своїм прикладом показати, що ми не в стороні, я не в стороні. Про хлопців ми всіх пам'ятаємо, всі хлопці були завжди в моїй пам'яті. І я хочу показати своїм прикладом, що да, я можу, я це зроблю, я буду бігти, я допоможу їм, чим зможу. Це зараз мова йде про марафон. Марафон, завдяки якому збирали гроші на створення центру реабілітації, психологічної реабілітації для військових. Да. Але ж вам теж потрібно було психологічно налаштуватися після того, як ви повернулися в цивільне життя. Як довго ви звикали до нього? Тому що багато з військових розповідають, що от відчувають якусь провину, да, що хлопці залишилися, а я, ну, хоча і з травмою, хоча і з пораненням, маю сидіти там вдома, в лікарні. Да, перший час соціум. Соціум допомагає тобі в реабілітації. Сім'я допомагає. Де взагалі друзі допомагають. Ну, доки в тебе тут сидить в голові оця думка твоя, тебе мозок контролює. Ти маєш контролювати, не він тебе контролює. Дуже тяжко зрозуміти тому, що ти вже за межами цього корабля. Корабль – це армія. Але ти не в стороні. І ти приїжджаєш до своїх побратимів в госпіталь, там, в психлікарню. Ти на них дивишся і ти розумієш, що да, вам треба допомога. І, типу, ось так. Воно, ну, розумієте, маленькі справи з собою тягнуть велику справу. І от ми з вами поспілкувалися навіть зараз, це вже маленька справа. І ми донесемо цим ефіром про велику справу, про наших воїнів, що, да, ми про них пам'ятаємо, ми їм допоможемо. Не кожен може сам справитися з цією проблемою. Не кожен може. Там 2-3 справились, окей, ну 10-20-30 не справились. Статистика показує, 15% військових втрачають життя, кінчають життя самогубством після армії. Тобто цей центр
ставить за мету допомагати людям, які не можуть самотужки впоратися, да, із психологічними проблемами, щоб не було цих самогубств? Наші центри буде направлений іменно на контузії, післяконтузійні стани, також ПТСР. От неврологія, невроматика, все, що зв'язано з нервами, з таким ситуацією, буде направлений. От, ось, люди бачать, типу, що людині тільки потрібна допомога зовні. Ми бачимо, що там немає руки, ноги, якісь фізичні травми. Ну, не бачать, типу, що є ще хлопці, яким потрібно всередині якісь травми. І ці хлопці всередині, які травми, вони, ну, їм тяжко. Їм навіть немає навіть кому це розповісти. Якби, так, державі зараз не на час це, і війна закінчиться. А військових то збільшилося. Людей, навіть не військових, людей, які були в бойових діях, також збільшилось. Цивільних збільшилось. І буде стоїть питання, що держава всіх не зможе забезпечити. Ви погодилися одразу бігти в цьому благодійному марафоні. До речі, він називається «Від мрії до мрії», тому що бігли від аеропорту Гостомель, від мрії нашої розбитої, від нашого літака, і до мрії створити цей центр. І я знаю, що це був лише перший забіг, буде ще багато. Розкажіть детальніше про це. Так, зразу я согласився, ми їхали з нашою командою, там, з Олександром їздили на бойові дії до хлопців. І я поспілкувався з ними і розумію, що 8 місяців без ротації, ми там були під Бахмутом. І розумію, що їм дуже тяжко, там в контузії вже неоднозначно у них були. І я в їхніх очах побачив себе, що їм потрібна допомога. І кажу до нього: «Саша, я буду бігти». Він каже: «Діпа, ну як ти будеш бігти, тебе ноги?» Кажу: «Ну окей, я буду бігти». І так буквально 2-3 недільки, і все, ми от запускаємо цей біг, щоб зібрати допомогу їм. Ось так. Ну, це мужність. І з травмою бігти все одно, тому що ти знаєш, що комусь важче, ніж тобі. Це потрібно мати силу волі. Дякуємо за те, що стали на захист батьківщини, коли все почалося. Почалася повномасштабна війна. Дякуємо, що зараз, попри травму, попри все, допомагаєте військовим і робите все залежне від себе, щоб наблизити перемогу. Військовий ветеран десантно-штурмових військ ЗСУ Максим Пасічник був в нашій студії. А марафон триває.